Був такий потужний вибух, такий потужний, ледве вікна не повибивали. І ми 2 тижні жили там у підвалі. З сусідами, 35 людей, і діти, і собаки. Постійно щось взривалося, а декілька разів ми чули оцей свист ракети, так, ніби вона зараз в під'їзд нам залетить. Мене звати Маргарита Дарсалія, мені 24 роки, я приїхала з міста Харкова. 24 лютого я прокинулась о 4 ранці від вибуху. Тремтіли стіни, вікна. Я підірвалася і чоловіку кажу, перша моя фраза була це «Скажи мені, що це салют». А він в мене оптиміст і він каже «Ні, це, на жаль, не салют». Я одразу все зрозуміла і почала дзвонити батькам. Кажу, ви чули? Мама збентежена, каже, чула, що це було. Я кажу, це війна почалась. На роботу ми не пішли. І життя з 24 лютого змінилося просто, як з нуля все починаю. 3 дні я жила ще в будинку, у нас в будинку підвала немає. У нас є метро, але воно знаходиться десь в кілометрі від дому і біжати дуже далеко, якщо вибухи. Я жила в будинку і на 3-й день у мене чоловік був на роботі, ще працював, він працює з продуктами харчування, тому що робота була. І був такий потужний вибух, такий потужний, ледве вікна не повибивали. Я в істериці взяла з собою подушку і до ванної кімнати. В ванній кімнаті я просиділа, поки не прийшов чоловік, до вечора. І ми прийняли рішення їхати до батьків додому, там підвал є, і ми 2 тижні жили там у підвалі. З сусідами, 35 людей, і діти, і собаки. Умови були, як у підвалі. Добре, що був чайник. Їжу ми готували як? Хтось з сусідів виходив к собі до хати і готував на усіх. Продукти ми брали, ми під вибухами, майже я завжди їздила до супермаркету. Дуже страшно було, тому що супермаркет знаходився у тій частині, де якраз проходила вся ця бомбьошка. Купували їжу, мені сусіди давали гроші, я свої гроші витрачала, і ми всі ділилися один з одним. Складно було, тому що десь на 5-й день із нервів всі почали сваритися, всі шукають інтернет, тому що в підвалі він погано ловить, щоб якісь новини прочитати. Постійно щось взривалося, а декілька разів ми чули оцей свист ракети, так, ніби вона зараз в під'їзд нам залетить. 2 тижні ми прожили, і в один день всі прокинулися, і всі вирішили поїхати хто куди. І ми вирішили не залишатися. Була і я, і мама, моя молодша сестра, мій чоловік, сестра ще школярка. І ми почали шукати варіанти, куди їхати. Хтось сказав, вже не пам'ятаю, що не можна з собою брати чемодани, тому що багато людей, і чемодани просто викидують з вікон, з потягів. Ми взяли на усіх, нас 4 їхало, ми взяли на усіх 1 рюкзак, в якому були тільки там білизна, декілька предметів особистої гігієни і все. Нас сусід довез до вокзалу, там вибухи, дуже багато людей, всі вони намагаються сісти на потяг, ми теж намагаємося. Коли ми вже зайшли в потяг, ми видихнули, але дуже багато людей, було дуже душно, неможливо було дихати, багато теж дітей, малюків, кішки, собаки, хом'ячки навіть були. Десь, ось ми в плацкарті їхали, в одному з плацкартів нас 12 людей було. І на верхніх полицях спали люди по черзі.
Ми не взяли з собою, не встигли взяти ні воду, ні їжу. Ми більше суток їхали. Нічого, ми так хотіли їсти, пити. І нам просто пощастило, тому що десь після Києва, ось коли ми приїхали в Київ, в потяг зайшли волонтери і почали роздавати малюкам якісь смаколики, нам почали давати їжу, там котлети якісь і все таке. І завдяки їм ми залишилися не голодними. Ну, дорога була дуже складна. Ніколи так складно мені ще не було їхати в потязі. Батько залишився, тому що його матір залишилась в Харкові, вона відмовилась уїжджати. Вона ще хворіє, у неї діабет. І батько сказав, що я не залишу, ви їжджайте. І він каже, дуже страшно. Він почав волонтерити, возить на машині людей, загалом похилого віку. І каже, один раз навіть віз у другий район людей, і передо мною зірвалася машина. Каже, я різко повертаю її обратно. Я 3 дні, каже, не мог спати. 3 дні ця картина у мене перед очима. Я дзвоню і чую вибухи. Він, а вже ж так, з позитивом каже, та це наші. Але я так не думаю, тому що дуже сильно бомблять, дуже багато зруйнованого. І домівки, і торгівельно-розважальні центри. Там зараз страшно, але, каже, люди живуть. Люди ходять в парки, люди ходять в магазини, люди звикли до цих вибухів. Батьківська домівка ціла, поки що. Там, де ми з чоловіком живемо, це чоловіка домівка, вона пошкоджена, там вікна десь повибивало, в нас, мабуть, ще ні. Ми точно не знаємо. Знаємо, що трохи вона десь зруйнована. І мого рідного батька домівка, вона знаходиться саме в тому районі, де всі домівки розбомбили. Коли він уїжджав, вже не було у нього в квартирі вікон, балкона. Переоцінка цінності відбулася 100%. Я ціную кожен день, кожну хвилину. Ось я прокинулась, і я вже радію тому, що я прокинулась. Я почала радіти літу, я радію парку, тому що зараз в мене це все відібрали. Я дуже хочу вийти на роботу, дуже сумую за роботою. Я за освітою телеведучий журналіст, а працювала я діджеєм. І зараз попиту такого нема. Мабуть, що просто підіймати настрій людям, але роботу зараз я не знайду. І після війни не факт, що зразу буде робота. У мене все змінилося. Я по-іншому ставлюся до людей, по-іншому дивлюся. Я побачила дуже добрих людей, які нас прийняли тут, що є такі люди. І дуже вдячна всім, хто допомагав в потязі, хто нас прийняв у гуртожитку. Вдячна тим, хто підказує навіть на яку маршрутку сісти, або як до магазину пройти. Дуже добрі люди. І, мабуть, вже після цього я би поступила так же, якщо б до мене отак приїхали. Треба допомагати. Ось що я зрозуміла 100%. Вважаю, що скоро буде перемога за нами. І я бажаю, щоб в нашій країні люди залишалися такі ж добрі, як зараз. Щоб ми всі були одним цілим, щоб ми не ділилися на Слобожанщина, Западна Україна, а щоб ми всі були єдина країна, щоб ми всі друг другу допомагали, і тоді перемога за нами. Я впевнена.